Всім доброго дня. Вітаю вас на події, присвяченій Всесвітньому дню без тютюну 2024, як захистити дітей від епідемії вживання тютюну та нікотину. Мене звати Дмитро Купира, я маю честь представляти громадську організацію «Життя». Україна разом зі світом сьогодні відзначає Всесвітній день без тютюну. І ви знаєте, в той час, як наші захисники оберігають нашу державу, на жаль, тютюнова індустрія намагається залучити нове молоде покоління, дітей та молодь, до епідемії вживання тютюну та нікотину. Україна платить велику ціну здоров'ям і життям своїх громадян за епідемію поширеності вживання тютюну. І, як відзначає Всесвітня організація охорони здоров'я, така тактика залучення дітей та молоді застосовується не тільки в Україні, але і по всьому світу. Разом з цим Україна багато докладається і робить значні кроки, аби зупинити і знизити епідемію вживання тютюну та нікотину. Сподіваюсь, сьогодні ми про це все зможемо вам розказати, про те, які успіхи ми маємо, і про те, які ще виклики перед нами стоять. Ну і от для того, аби ми розуміли масштаб проблеми для України, згідно з дослідженнями, щороку від хвороб, спричинених вживанням тютюну, в Україні передчасно помирає понад 100 тисяч українців. Одна третина всіх смертей у працездатному віці чоловіків припадає на серцево-судинні захворювання, з яких левову частку спричинена теж також вживанням тютюну. І як наслідок, в нас середня очікувана тривалість життя чоловіків поза наслідками війни на 10 років менша від середньої очікуваності тривалості жінок і на 15 років менше, ніж в середньому у європейській спільноті. Тому роботи ще попереду багато. Разом з цим ми маємо значні успіхи. І от, зокрема, в цьому році Всесвітня організація охорони здоров'я відзначила Міністерство охорони здоров'я і Львівський центр контролю та профілактики неінфекційних та профілактики хвороб відзначила нагородою за внесок у протидії епідемії вживання тютюну. І з цією гарною новиною, з гарною відзнакою і, очевидно, визнанням значної роботи, я хочу запросити до слова пана Олексія Даниленка, директора департаменту громадського здоров'я, директора департаменту громадського здоров'я МОЗ України. Пане Олексію, будь ласка, вам слово, які кроки робила і які планує міністерство для того, аби захистити дітей та молодь від тютюнової епідемії. Будь ласка. Дякую, пане Дмитре. Дякую, по-перше, за запрошення, дякую за організацію такого заходу, як на мене, дуже важливого. Дійсно, не дивлячись на те, в яких ми умовах зараз живемо, не дивлячись на війну, яка триває в нашій країні, ми все ж таки продовжуємо робити все для того, щоб зменшити кількість людей, і, зокрема, дітей, які вживають тютюнові вироби, і, в принципі, робимо все для того, щоб запобігти поширенню епідемії тютюнопаління серед дітей, в тому числі. Я не буду дуже детально говорити про всі нормативно-правові акти, які нам вдалося розробити і прийняти. Підтвердженням цього є отримана нагорода, про яку говорив Дмитро, за що від міністерства дуже велика подяка. Але я думаю, що це наша така спільна нагорода, тому що одноосібно зробити якісь такі значні кроки дуже складно. Ви це всі розумієте, і ми всі разом над цим працювали. Дійсно, проблема поширення тютюнопаління серед дітей – це дійсно дуже важлива проблема. Для прикладу, буквально вчора спілкувався зі своїм сином після батьківських зборів і перепитав у нього, дійсно, правда, що учні старших класів в туалеті закриваються і палять. Каже, дійсно, так, це правда.
Кажу, я надіюсь, ти ж розумієш, що це неправильно, так не можна робити. Він каже, дійсно, я це розумію. Це те ж саме, що вдихати вогонь, дослівно він мені це сказав. Я так про себе подумав, добре, що він так думає. Я вважаю, що якраз діти – це та категорія, на яку повинна бути спрямована наша робота. І вони якраз в такому віці, що дуже гарно це сприймають. Для прикладу, ті ж медичні попередження, які вже зараз діють, які нанесено на кожну пачку, на кожен тютюновий виріб, дуже впливають на дітей, і вони розуміють, наскільки це безпечно, наскільки це небезпечно, і я надіюсь, будуть приймати правильні рішення, і нам вдасться зменшити такі невтішні цифри, які ми маємо зараз. Те, що індустрія зараз намагається поширити серед молоді, серед дітей електронні сигарети, тютюнові вироби іншого типу, дійсно це так, але підтверджень того, що або достатніх підтверджень, що навіть незначно вплив менше, ніж від звичайних тютюнових виробів, звісно, немає. Тому тютюнові вироби всі негативно впливають на здоров'я людини, в тому числі, або в першу чергу навіть на здоров'я наших дітей. Тому нам треба далі продовжувати працювати в цьому напрямку. Я думаю, що не менш успішно. Зараз буквально ми сьогодні, вчора отримали законопроект про заборону викладки тютюнових виробів. Це теж ми будемо його опрацьовувати далі і подавати до Кабінету міністрів. І якраз заборона викладки теж ефективний засіб, тому що за даними і за результатами опитувань великий відсоток, більше 60% якраз критичної категорії, вікової категорії дітей від 13 до 15 років спостерігають цю рекламу. А реклама на дітей впливає значно, тому вони можуть приймати відповідні негативні для себе рішення. Якраз заборона викладки навпаки сприятиме тому, що доступ до реклами буде зменшено і, відповідно, вдасться зменшити кількість дітей, які під впливом цієї реклами будуть вживати тютюнові вироби. У мене, в принципі, все. Готовий до дискусії. Дякую. Дуже дякую, пане Олексію. Хочу сказати, що викладка однозначно є основним на сьогодні, що показують дані опитувань молоді і дорослих, основним каналом реклами тютюнової та нікотинової продукції. І якщо вдасться ліквідувати, відповідно до рамкової конвенції ВООЗ із боротьби проти тютюну, до кращих міжнародних практик, цю викладку, це без перебільшення врятує сотні тисяч життів українців. І перш за все, зараз йдеться про дітей, які просто не почнуть вживати тютюнові і нікотинові вироби. Разом з цим ви згадали про вплив тютюнового диму і що от які ситуації, які реалії є зараз в українських школах, і фактом є те, що безпечних тютюнових нікотинових викидів не існує. Вони однозначно становлять загрозу для здоров'я людини, але про те, який це вплив, якого це рівня загроза, щоб ми всі разом усвідомлювали про це, я хочу запросити до слова представницю Центру громадського здоров'я МОЗ України, пані Олену Запорозьку. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, яка у вас є інформація про вплив тютюнового диму, зокрема, на дитяче здоров'я, і що Україні варто робити, аби цей ризик знизити? Ви можете цей мікрофон сказати. Дякую, пане Дмитре, за слово. Я хочу продовжити тему, то, що сказав пан Олексій. Якщо дитина не бачить сигарети в своєму полі зору, вона не бачить приклад своїх батьків, вона, багато таких вирогідність того, що вона не закурить протягом свого життя, збільшується.
До речі, щодо тютюнового диму. Ще 50 років тому, в 1974 році, з'явилися перші публікації в медичному журналі «Ланцет», де було зазначено, це були такі перші дослідження, що тютюновий дим впливає не тільки на того, хто курить, а й на оточуючих. Це, ну, тоді тютюнові компанії просто промотували, як ви знаєте, в кінофільмах, в рекламі, таких мачо, які сидять з сигаретами. Але почалися вже дослідження науковців про те, що вплив є тютюнових виробів не тільки на курців, а й на оточуючих, і саме на дітей. Ця історія продовжилася, тому що науковці почали замислюватися далі і продовжувати дослідження. І з'ясувалося, що діти, які народжуються і живуть в тих сім'ях, де курять батьки, вони частіше страждають захворюваннями легень. Потім дослідження заглибилися, і що було з'ясовано? Що є такі випадки дитячої малюкової смертності непередбаченої, раптової. І більшість фактів смертності малюків раптової, коли дитина мала, нічим не хворіла і просто помирає, це був вплив саме тютюнового диму. У дітей, які живуть в сім'ях з курцями, в них частіше реєструються захворювання дихальної системи. І інфекційні, і бронхіти, і взагалі в дитини, коли вона росте, вплив тютюну і диму тютюнового впливає так, що легенева система розвивається одразу з похибками. І дитина, коли стає дорослою, в неї потім в дорослої людини буде більше шансів на те, що вона все ж таки буде мати хронічні обструктивні захворювання легень або алергічні будь-які захворювання. Далі, негативно тютюновий дим впливає і на когнітивні здібності дітей. Зверніть увагу, що тютюновий дим, він впливає безпосередньо одразу на курця, потім він викиди з цього тютюнового диму впливають на оточуючих, і головне, що часто ці шкідливі частинки, які містяться в тютюновому димі, а з 7 тисяч хімічних інгредієнтів, десь 70 інгредієнтів в тютюновому димі, які викликають онкологічні захворювання, тобто оці всі маленькі частинки, вони залишаються в приміщенні. І є такі дослідження, якщо в квартирі одного разу хтось закурив, то оці сліди, остаточні явища, остаточні молекули, вони назавжди залишаються в покритті підлоги, в стінах, в меблях, на одязі, на волоссях, на тілі. Тобто це дійсно, ну, це дійсно важливий шкідливий вплив на всіх оточуючих. І що я хочу сказати? Нещодавно я прочитала навіть такі тези і дослідження, що в деяких країнах приходять до такої тези, що куріння при дитині це може дорівнювати як жорстке поводження з дітьми. Хочу звернутися до дорослих. Ми з вами дорослі, ми можемо самі для себе обирати, курити нам чи ні. Ми можемо обирати собі партнера, курячого чи не вживаючого нікотин або інші вироби для куріння. А дитина, вона повністю залежить від дорослого. Вона не може самостійно покинути вас, поки вона мала. Вона не може вибирати собі батьків. І тобто це відповідальність дуже велика і держави змінювати законодавство, і саме батьків не курити при дитині, не курити в квартирі, не курити взагалі в своєму житті, щоб не показувати такий приклад дитині, і зберегти її здоров'я на майбутнє. Ну і Центр громадського здоров'я не тільки один раз на рік, не тільки сьогодні, 31 травня, промотує такий здоровий спосіб життя і відмови від такого фактору ризику, як куріння. Ми і Центри контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я постійно, от чесно кажуть,
щоденно просто працюємо з таким фактором ризику. Місяць травень в нас був в країні присвячений взагалі просвітницькій діяльності серед підлітків про шкоду куріння. Було проведено в кожній області, в кожній громаді, в кожній майже школі були проведені заходи щодо інформування дітей про шкоду. Що я вам хочу сказати? Що діти дуже позитивно відгукуються на таку інформацію. Молодь наша починає розуміти, що на них тиснуть. Ми зробили таку інформацію, наші фахівці так донесли це дітям, що ви стаєте жертвами реклами, жертвами виробників тютюнових виробів. Дивіться, дали їм порівняння. Скільки ви можете витратити тих же грошей або часу на якісь інші більш здорові звички, або прочитати книжку, або погратися з друзями, або з'їсти щось корисне яблуко, ніж витратити ці гроші і час на куріння. І діти інтерактивно спілкувалися, задавали питання, вони відповідали на питання наших фахівців. Тобто діти залучені в цей процес, і вони розуміють зараз. Ми хочемо просто, щоб і вся громадськість, і батьки, і науковці, і посадовці всі підтримували оцей процес оздоровлення нашої нації і зниження ризику впливу тютюнової індустрії і саме тютюну на здоров'я дітей. Щиро вам дякую, пані Олено. І хочу, ви от не озвучили, мені здається, а я озвучу, що Центр громадського здоров'я МОЗ України має сервіс відмови від куріння «Я кидаю курити». Це безоплатний національний сервіс, яким може скористатися кожна людина в Україні. Інформація про цей сервіс є на усіх пачках тютюнових виробів для куріння. Сподіваюся, вона з'явиться, ця інформація, взагалі на усіх пачках тютюнових і нікотинових виробів, тому що споживач має знати про загрози споживання цієї шкідливої наркотичної продукції і радий, що держава має такий інструмент. Моє побажання і сподівання, що колись цей інструмент переросте і в гарячу лінію, тому що це ще підвищить оцей відсоток того успішності відмови від куріння, відживання тютюнових та нікотинових тих, хто має на це бажання. Скажу, що багато успіхів, які ми маємо сьогодні в контролі над тютюном, це і 100% бездимне середовище в приміщеннях і на робочих місцях від будь-яких тютюнових і нікотинових виробів. Це нові медичні попередження на упаковках пачок сигарет. Це і заборона ароматизованих сигарет і ароматизованих сигарет. Були зроблені завдяки роботі вже цього скликання парламенту і були прийняті такі прогресивні рішення, як гармонізація акцизів на тютюнові вироби та для нагрівання та сигарили до рівня сигарет. Це дозволило стримати зростання епідемії вживання тютюну та нікотину серед дітей та молоді. І от ця політика підвищення акцизів, вона важлива для наступних поколінь, тому що цінова доступність відіграє ключову роль у те, чи сьогодні дитина купить пачку сигарет чи не купить, у те, чи дитина купить електронну сигарету чи не купить. Знаю, що сьогодні комітет фінансів буде розглядати питання підвищення акцизів на тютюнові вироби, і там розглядається, зокрема, і законопроект 11093 авторства пані Лади Булах. І, пані Ладо, з цієї нагоди хочу вас запросити з тим, що які кроки планує парламент робити для захисту дітей та молоді. Ну і враховуючи те, що фактично у нас реалії такі, що ми маємо катастрофічну демографічну ситуацію і створення умов, аби діти були здоровими і дорослі відмовлялися від тютюну, є одним з пріоритетів в частині збереження здоров'я. Тож буду вдячний за ваші тези щодо цього. Так. Всім доброго ранку. Даруйте, спізнилась, але спізнилась з гарної нагоди. Всіх батьків хочу привітати з останнім дзвоником. Сьогодні останній шкільний день. І дуже хочеться, щоб наші діти
ходили до школи без тривог, без цих жахливих обставин. І я дуже сподіваюся, що все ж таки перемога, вона дасть можливість нашим дітям навчатися спокійно і турбуватися про своє здоров'я, як і дітям, так і їх батькам. Дякую, що запросили мене на цю прес-конференцію, яка об'єднала тут різні гілки влади і громадський сектор. Да? Всесвітній день боротьби з тютюном за чисте повітря від тютюновий дим. Це ж ми ж всі усвідомлюємо, що це хвороба, що це нікотинова залежність. Це не просто приємно-неприємно. Це не просто мені там щось смердить або там навпаки подобається якийсь там присмак, да, якихось сигарет. Це серйозне, дуже важке захворювання. Да? І, відповідно, в нашій країні парламент намагається якось використовувати всі можливості, оці противаги, оці важелі для того, щоб, якщо не заборонити, а це б мені дуже б імпонувало, то хоча б якось зменшити поширеність куріння серед українських громадян, ну і в першу чергу серед дітей і молоді, звісно, тому що вони, дві їх особливості. Молоді люди, вони не усвідомлюють наслідків, у них немає в голові ще таких довгих ланцюгів. От якщо я буду курити більше 10 років, то я, скоріше за все, моє життя буде коротшим, я захворію на онкологічне захворювання, або рак легенів, або інше буду мати захворювання. І їх, вони ще молоді, вони ще не усвідомлюють ці довгі ланцюги причинно-наслідкових зв'язків. Тому ще в 21-му році були низки таких законотворчих ініціатив. Я просто нагадаю про дві ключові, які вже відбулися, які вже прийняті і проголосовані в нашому парламенті 9-го скликання. Один закон, мабуть, автора не згадала, це не суттєво, закон, який вирівняв всі акцизи на будь-які види тютюну. В 21-му році парламент проголосував за цей закон. Це зміни до існуючих законів, які регулюють підакцизні товари. І нарешті у нас, от з 21-го року, у нас немає привілегійованих видів тютюнових виробів, які більш шкідливі, менш шкідливі, ми всі усвідомлюємо, немає. Немає нешкідливих форм вживання нікотину, немає більш шкідливих або менш шкідливих видів сигарет. Сигарети все одно це всього-навсього транспорт, який доставляє нікотин в кров, в організм людини, а все решта – нюанс. Залежність все одно формується. Ось і тепер від 21-го року акциз, він однаковий на класичні сигарети, на електронні сигарети, на вейпи, на тютюнові вироби для нагрівання будь-які. Але тютюнова ж індустрія, вони ж теж потужні, вони теж впливові і щороку практично намагаються, і зараз це відбувається, я вже не знаю в який раз, знову намагаються вплинути на це рішення 2021 року, яке ухвалено парламентом і реалізується вже виконавчою владою. І знову, якщо ми поцікавимося, за ініціативи уряду зареєстровано зміни і знову намагання відкатити цю стару політику, де зменшити акцизи на твени, на тютюнові вироби для нагрівання. Хто у нас представник твенів? Переважно це Філіп Морріс, переважно це Айкос. І, звісно, що ця індустрія має дуже агресивну, таку толерантну і дієву, на жаль, дієву рекламу, приховану рекламу. Я нагадаю, що 12 років назад реклама в Україні тютюнових виробів заборонена. Але вони знайшли такі форми, да, от ті якісь там коворкінги на Майдані, де всі блогери, не всі, слава Богу, але багато блогерів говорять, які там смачні тістечка, там безкоштовний Wi-Fi, там молодій людині так затишно і можна попрацювати. Але ж ми ж всі розуміємо, для чого туди запрошують нашу молодь, наших дітей. Для того, щоб дати їм новий тютюновий виріб зі смаком малинки, зі смаком тірамісу і ексетера. Тобто саме для цього ми намагаємося зменшити поширеність куріння і популярність куріння. І взагалі не робити це нормою. Курити – це не норма. І для цього, звісно, що працюють програми Центру громадського здоров'я. Я не буду на цьому зупинятися. Продовжую тільки нашу
що законотворчі наші рішення, які впливають на цю ситуацію. І другий закон, вже, який мною був написаний, і дякую всім колегам, парламентом був підтриманий, 336 голосів, ну це дуже багато, це конституційна більшість, підтримали закон про шкідливий вплив тютюну у 2020 році. Президентом підписано було терміново, і від того багато змін відбулося, як на мене, не головне, що повинні знати усі, і курці, і не курці, і діти, і підлітки, і всі. У нас заборонено куріння будь-яких видів сигарет в будь-яких громадських місцях. Вже немає таких привілеїв, типу тут от френдлі кафе для айкосів, або ось у нас тут френдлі бар для чого там, для кальянів. Да? Тобто зараз всі повинні розуміти, якщо я в будь-якому кафе-барі, ресторані, в будь-якому громадському місці, столова, бізнес-центр, не знаю, там медичний заклад, не дай Боже, звісно, що там курять, але тим паче, там курити заборонено законодавством, якщо це відбувається, викликаємо поліцію і починаємо впливати на порушення своїх прав. Тому що вторинна шкода від вторинного куріння, вона ж така сама шкідлива, як і в самого безпосереднього курця. Але у курця хоча б вона добровільна, а решта то вони опосередковано, на жаль, є, як сказати, потерпілими в цій історії. І що зараз? Це вже відбулося, два закони прийняті. Тобто акцизи вирівняли, заборонили курити в громадських місцях. Там ще класні ініціативи по забороні, наприклад, ароматизованих сигарет. Але, на жаль, на той момент, це 20-й рік, нам вдалося заборонити до продажу ароматизовані класичні сигарети. Ну, тобто, звичайні наші, які ми знаємо, сигарети. Хотілося б розповсюдити цю заборону і на інші види сигарет, на тютюнові вироби для нагрівання. І от саме для цього я зараз працюю над новим, маленьким вже таким законопроєктом, ініціативою, де все ж таки вже допилити, як на нашій мові кажуть, допилити цю заборону і розповсюдити існуючу заборону до продажу ароматизованих звичайних сигарет і на інші тютюнові вироби для нагрівання і для електронних сигарет. Але паралельно також той законопроект, який ініціював уряд щодо збільшення акцизів, який розглядає зараз Комітет фінансової, митної, акцизної політики. Як на мене, він класний, я супер, це супер. Тобто нарешті Україна намагається збільшити акцизи на тютюнові вироби, і не тільки тому, що війна, да, тому що в нас є зобов'язання перед Європейським Союзом, тому що є директива 64, де всі країни, які хочуть вступити до Євросоюзу, повинні регулювати це питання і намагатися коригувати свої розміри акцизів відповідно до вимог Європейського Союзу. На сьогодні така практика. Середній акциз по країнам Європейського Союзу складає 180 євро за 1000 сигарет. 180 євро. Що пропонує наш уряд? А уряд пропонує 90. Це мінімальний оцей поріг, мінімальний, який приймався ще там за царя Горуха. Зараз вже Єврокомісія переглядає цю директиву. От. І мінімальний поріг 90 євро країні, яка воює, країні, якій державному бюджету дуже потрібні гроші. А я вам тут хочу нагадати, була цікава така новина, я була здивована, що надходження від акцизних товарів в Україні більші, ніж надходження від ПДВ. Від податку на додану вартість на хвилинку. Да? Вони треті там в списку всіх надходжень до державного бюджету. Ну, це не тільки сигарети, це і алкоголь, і паливо. От, тому це дуже великі гроші. І я швидесенько мобілізувалася, і робота народного депутата дає можливість подати альтернативний законопроект. Ми подали альтернативний законопроект до цього урядового, який пропоную збільшити акцизи до 90 євро. Ага, і там ще така, теж, на жаль, такий пропонується відкат в минулу практику зменшити акциз все ж таки на твени. Так от, мій законопроект мало чим відрізняється, але дві різючі різниці. Це мінімальний акциз 120 євро, хай вже не 180, як Україн, Євросоюзу, в них економіка стабільніша і можливості дійсно у покупців більші. Але все ж таки не 90, а 120 євро. І так само, як і зараз, ці акцизи однакові. 120 євро на будь-які види тютюнових виробів. Я намагаюся доводити цю політику, цю практику. Вона вже довела свою ефективність. І мені дуже хочеться переконати
Звісно, що це не комітет охорони здоров'я, де мені було б легше лобіювати цей законопроект, це інший комітет, де в мене немає права голосу, але я можу переконувати, звісно, своїх колег щодо доцільності розгляду саме цього законопроекту, де немає диференційованого підходу до акцизів і сам акциз все ж таки більший, ніж пропонує наш уряд. І останнє, що я хочу сказати, що я сподіваюся, що принаймні в цьому парламенті мені і комітету здоров'я, який дуже активно і мене підтримує, і взагалі впливає на інших моїх колег, вдасться зберегти таку здорову, помірковану, але все ж таки політику щодо регулювання впливу тютюнової індустрії на населення мінімальною. Тому що до 9-го скликання парламенту, 12 років взагалі це питання ніким, ні попереднім парламентом, ні поза попереднім парламентом, не розглядалося, що чомусь їхньої уваги не вистачало. Зараз також багато маніпуляцій. Ой, війна, ой, навіщо? Взагалі, от найпоширеніша маніпуляція, до речі, у нас збільшується паління серед дітей від 15 до 18 років. 15% дітей кури. У нас просто катастрофічно збільшується паління серед жінок вдвічі. З 17-го року вдвічі воно збільшилось, на жаль. І оця типова така примітивна маніпуляція, ой, війна, ой, це стрес. Так мені тут вже просто хочеться плакати і кричати про те, що вживання нікотину збільшує стрес на людину, зменшує її стійкість до стресу, і як на фізіологічному, так і на психологічному рівні. Тому це також маніпуляція, з якою треба всім нам на усіх рівнях нашого впливу комунікувати і роз'яснювати населенню, що, на жаль, це така дешева маніпуляція тютюнової індустрії. Наразі від мене, це все, що я могла повідомити вам безпосередньо про роботу над цим питанням в парламенті, і я думаю, що пізніше, якщо будуть питання, то я буду ще тут і зможу на них відповісти. Дякую всім за увагу і хочу побажати перемоги і здоров'я. Дуже дякую, пані Ладо, за вашу колосальну роботу разом з колегами. Хочу поділитися історією, яку буквально днями трапилася. Дві історії. Одна – це хороша, про те, що український журналіст знаний Богдан Кутєпов, він, на жаль, має залежність від вживання тютюну, але він зробив публікацію, який написав, що його синочок, прочитавши медичне попередження, яке було ухвалено цим парламентом, прочитавши це медичне попередження, дуже розпереживався за здоров'я тата і за життя, і розірвав і викинув цю пачку сигарет. Немає в мене відповіді, чи прийняв рішення найкраще для свого здоров'я Богдан, але це свідчить, що медичні попередження працюють, і в значній мірі вони працюють на тих споживачів, які ще не споживають тютюнові вироби, аби вони знали про те, що будь-яке вживання тютюнових виробів вбиває. Така новина щодо акцизної частини. Ще один тютюновий виробник, міжнародний спонсор війни, зайшов на ринок України з тютюновими виробами для нагрівання, тому очевидно, що ця от боротьба за те, щоб акцизи були гармонізованими, щоб вони були ритмічно підвищувалися, вона є важливою для України. І знову ж таки, це питання як здоров'я і доступності шкідливої наркотичної продукції для дітей, так і надходжень до держбюджету. І хочу звернути увагу, що ефективна політика підвищення акцизів на тютюнові вироби в Україні, наприклад, в минулому році принесла до бюджету понад 80 мільярдів гривень. Це рекордна цифра, ще ніколи стільки не було. Знову ж таки, це завдяки оцьому ритмічному підвищенню акцизів. І от хочу ще звернути увагу на питання залучення молоді і проблеми того, що молодь приваблюється до куріння і діти приваблюються, власне, чому присвячений Міжнародний світній день відмови від вживання тютюну. Дослідження продемонстрували, що 73% молодих людей у віці 18-29 років звертають увагу на те, що вони наражаються на рекламу тютюнових і нікотинових виробів. Хоча реклама тютюнових виробів, наприклад, в Україні заборонена з 2012 року. Тобто очевидно, що тютюнова індустрія підриває політики здоров'я в Україні для того, щоб
залучати нових споживачів до вживання своєї продукції, бо тютюновій індустрії треба гроші. Треба гроші українських людей, української молоді. І з цієї нагоди хочу запросити до слова Катерину Глищенку, голову спільноти активної молоді і представницю компанії «Молодь вільна від куріння». Знаю, що ви і моніторинги робите про вплив реклами і розповсюдження про це. Катерино, розкажіть, будь ласка, більше. Вітаю, дякую за запрошення. Я би хотіла підняти декілька таких важливих тез, і одна із них – проблема, яку ми зараз бачимо, це те, що держава хоче дозволити торгівлю тютюнових виробів через інтернет. Тобто, про що це говорить? Про те, що будь-яка людина, дитина, ну, молода людина, зможе через інтернет доставку замовити собі тютюновий виріб, хоч це сигарети, хоч це пристрій для нагрівання. І логічно, що кур'єр тієї самої служби доставки не буде перевіряти, який вік цієї людини, чи досягла вона межі, що їй можна це продавати. Відповідно, це проблема, яка є викликом, тому що багато зараз молоді, вони постійно користуються мобільними телефонами, вони шукають, як обійти ті обмеження, які вже зараз є, вони шукають якийсь типу вихід, тому що, як уже сказав Дмитро, згідно нашого моніторингу, 38 молодих людей є курцями зараз станом, та відсотків, 38% на станом на грудень є курцями, і 73% постійно бачать рекламу тютюнових виробів. Як ми можемо аналізувати, оскільки ми, наша громадська організація та компанія «Молодь вільна від куріння», ми саме націлені на роботу з молоддю. І, як показав досвід, молода людина може не хотіти палити, поки вона не побачить рекламу. Умовно, вона там палила електронні цигарки, ці пристрої для нагрівання, потім вирішила, все, я кидаю. І як показує досвід, коли вона йде по вулиці, бачить рекламу, вона згадує, що та все-таки сьогодні поганий день. Я думаю, мені треба купити ці стіки та закурити. І це дійсно проблема, вона є. І для того, щоб зрозуміти, якого рівня набула реклама, нашими волонтерами компанії був проведений моніторинг у квітні-травні 24-го року, тобто ось це свіжі дані, щодо реклами тютюнових виробів, пристроїв для нагрівання, електронних сигарет та нікотинових снюсів. Він тривав у 5 містах, це Київ, Львів, Дніпро, Одеса та Тернопіль. І загалом ми промоніторили 64 місця продажу. Це були різні місця, так як і МАФи, так і кіоски у великих супермаркетах, острівці у магазинах. Отже, що можна сказати? Трішки статистичних даних. В 100% цих точок була присутня рекламна викладка тютюнових виробів. У 85% це був кольоровий фон та підсвітка тютюнових виробів, що стимулює відповідно ці продажі. В 59% це були друковані якісь рекламні постери. Вони найбільше були присвячені снюсам, твенам та пристроям для твенів. В 39% була присутня реклама на екранах. В більшості це були просто якісь фото, які світились на цих екранах. В меншості це були відео, але ось ці типу екрани, які світяться, горять і закликають купити, вони присутні. І в 19% були присутні промоутери. Зазвичай це молоді люди, які стоять біля цих точок та закликають купити виріб певної марки. От. І також проблема, яка наразі є, яку ми зараз досліджуємо, це про те, що тютюнові компанії, вони намагаються адаптуватися, вони намагаються обійти і, так би мовити, грубим словом сказати, всунути молоді в голову про те, що курити це окей, про те, що це нормально. І що це звичайний стан життя. Прикладом ми можемо бачити ту саму розважальну станцію в Києві, про яку вже от сьогодні згадували. Її дуже багато блогерів, особисто мені попадалося в тіктоці, які розповідали, що це просто станція для відпочинку, дуже гарна, дуже красива. Але по факту це реклама Айкос, яка спонсується цією фірмою, і там ти зможеш не тільки погуляти, а й купити собі новий пристрій для нагрівання.
нагрівання. І от зараз, буквально нещодавно, це відкрився безкоштовний коворкінг, кав'ярня в центральному магазині «Айкос» в Києві. Тобто, по факту, це виглядає начебто м'якенькі пуфіки, смачна кава, люди прийшли, посиділи, попрацювали, але в реальності це місце, де можна купити як і самі пристрої для нагрівання, так і стіки для них, так і ще й зробити гравіювання якесь собі дуже красиве, модне. Це при тому, що вони ще й маніпулюють тим, що вони роблять гравіювання з картами вулиць, які зараз деколонізовані. Умовно, ти можеш собі набити частину от карти Києва з вулицею Міхновського, і ти будеш такий супермен мегапатріот, але в той же час це буде пристрій для куріння. От про що я хотіла підвести підсумок? Про те, що ми можемо сказати, що ті обмеження, які є в законі, вони діють. Дійсно, ми можемо говорити про те, що все-таки ці обмеження спонукають молодь задуматися, курити менше, тому що хтось уже боїться поліції, хтось боїться курити на вулиці, і це, ну, зменшує цю кількість. А з іншого боку, через те, що присутня всюди реклама, і дуже часто це наративна реклама, тобто це не прямо, ну, іноді прямо в лоб, але ось в прикладі з Айкосом це доволі наративна реклама. Це реклама, коли людина це розуміє через певний час, але вона працює і проблема є. Тому ми зараз проводимо також інформаційні кампанії, ми вже використовуємо також не різні методи, як і прямолінійні методи кампанії проти куріння інформаційних, так і от наративні. Сьогодні ми запустили доволі цікаве відео до Дня боротьби з тютюнопалінням. Тому робота йде, але ось на ці статистичні дані, які я наголосила, варто було б, думаю, звернути увагу. Як на мене, дякую, Катерино, дякую за ту таку громадську роботу, яку ви провели, але вони однозначно свідчать те, що теза про те, що тютюнова індустрія полює на молодь, вона вкотре підтверджується. І хочу сказати, що один з таких маніпулятивних міфів тютюнової індустрії, ще який вона використовує, що нібито нехай краще там в школі вчать дітей, нібито хай краще батьки дивляться за своїми дітьми. Проте ми знаємо, що це абсолютна маніпуляція, знову ж таки, тому що тютюнова індустрія використовує арсенал ефективних маркетингових інструментів, це як і реклама, смачні ароматизатори, красива пачка, цей комплекс просто розваг, які щойно розказала Катерина, які пропонує тютюнова індустрія. Власне, вони спрямовані на те, аби діти та молодь ставали курцями. І я радий тому, що з нами є представниця ініціативи «Батьків за Україну без тютюну та нікотину» Ольга Масна. Ольго, знаю, що у вас є синочок, і скажіть, з чим ви стикалися, і який у вас є запит на зміни до того, аби захистити дітей від приваблення до куріння? Так, всіх вітаю. Рада сьогодні бути тут присутньою. І перш за все хочу подякувати Збройним силам України за можливість обговорювати такі важливі питання, за можливість захищати наших дітей від агресивного впливу тютюнової індустрії. Так, я молода мама, моєму сину вже майже 5 років. І так, я стикаюся з таким наративом, що нібито батьки, від батьків залежить все, що батьки дітям в голову вкладуть, що пояснять, так і дитина буде жити, те вона буде робити, а те робити не буде. І так, своєму сину я пояснюю, він уже в своєму доволі там невеликому віці знає, що куріння це шкідливо, що це нас вбиває. Проте, дивлячись і спостерігаючи кількість реклами навколо, я усвідомлюю чітко, що в моєї дитини дуже мало шансів на сьогодні не стати курцем. І коли ми з сином десь стоїмо на зупинці, чекаємо автобус або там в супермаркеті щось купуємо, звісно, ми бачимо рекламу тютюну, рекламу новітніх пристроїв для куріння, які дуже часто знаходяться на рівні дитячих очей. Тобто Остап їх бачить, Остап питає, а що це, а чому там он яблучко, може це цукерка, давай це купимо.
І важко дитині пояснити, чому такі шкідливі вироби, які нас вбивають, заставлені повністю на вітринах на 70%. Тому і так само в інтернеті, ще мій син інтернетом активно не користується, але невдовзі буде, він невдовзі піде в школу. І в інтернеті я особисто постійно бачу, як вилазить реклама, особливо новітніх пристроїв для куріння, і її неможливо не помітити. Тому, звісно, це турбує, і мені б хотілося, щоб в такі часи війни, коли великою кров'ю наші захисники захищають нашу державу, щоб наші діти мали змогу бути здоровими. І, звісно, інформувати дітей, пояснювати їм важливо, все це потрібно і в школах, і батьки мають це робити. Проте ми маємо створити такі умови, щоб захистити наших дітей від приваблення до куріння. І я хочу дуже подякувати народним депутатам, пані Ладі, яка дуже багато зробила для посилення антитютюнового законодавства Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, тому що я дійсно бачу, як там в порівнянні ще 10 років і 20 років назад ситуація змінюється. До прикладу, в громадських закладах, там в ресторанах ми можемо сидіти і дихати чистим повітрям. Проте на сьогодні я бачу, що проблема є, що потрібно її вирішувати, що ми маємо дбати, аби діти та невелика кількість дітей, яка сьогодні народжується, тому що ми живемо в умовах демографічної кризи, коли велика кількість людей виїжджає за кордон, ті люди, що лишаються, багато з них не бояться, умовно кажучи, народжувати дітей, але ось ця невелика кількість, яка є, яка невдовзі виросте і буде відбудовувати Україну, щоб вона була здоровою. Тому я, як мама, і наша ініціатива «Батьки за Україну без тютюну та нікотину» підтримує посилення антитютюнового законодавства, і ми закликаємо це підтримувати і закликаємо зробити так, щоб в тютюновій індустрії не було жодних законних способів пропонувати, приваблювати дітей до куріння, і закликаємо захищати наших дітей. Тому я дуже підтримую підвищення акцизу, тому що діти там невдовзі, через буквально там кілька років, моя дитина матиме кишенькові гроші, і я не хочу, щоб він десь там собі придбав електронну сигарету чі попросив там когось зі старших друзів. Так само я підтримую заборону продажу цих всіх пристроїв через інтернет. Є така проблема, що діти дуже зараз повально в школах курять електронні сигарети, вони це дозволяють собі робити і на уроках. І для дітей сьогодні не становить жодної проблеми собі ці пристрої купити. Тому на рівні закону потрібно це врегулювати і чітко заборонити. Так само я руками і ногами за те, щоб заборонити ароматизатори, які приваблюють дітей, щоб куріння було несмачним для них. Ну і, звісно, повністю комплексна заборона реклами має бути, щоб діти не спостерігали цього навколо і змалечку не звикали до думки, що курити – це нормально. Дякую. Дуже дякую, Олю, за вашу позицію. І хочу ще запросити до слова юриста Центру демократії та верховенства права Богдана Кашаника. Знаю, що ви працюєте над питанням виконання законодавства, над питанням ліквідації прогалин або виявлення прогалин. Які в нас перспективи в тому, аби законодавство працювало? Дякую за запрошення. Ми знаємо, що ціль номер один тютюнової промисловості – це підростаюче покоління. І сьогодні індустрія використовує багато нових форм виробів більше ніж коли-небудь просто в часі раніше. Це зараз рекордний такий проміжок часу, в якому ми живемо, і цьому є ряд підтверджуючих тактик. Це перше розміщення сигарет на рівні очей у дітей. Ми можемо бачити це в МАФах, в кіосках. Розміщення тютюнових виробів поряд з солодощами або на касах, там, де 100% будуть іти діти з батьками або підлітки, будуть
звертати свою увагу. Третій момент – це використання, агресивне використання відео, яке просто дуже надокучливе, нікотинових виробів, і ми можемо їх також бачити поки що, на жаль. Четверта тактика, яку використовують тютюнова індустрія, це створення нових брендів, нових стилів, нових упаковок, аби обминати вже діюче законодавче регулювання, або для того, щоб інноваційно підходити до захоплення уваги підростаючого покоління. П'ятий момент, який часто використовують, це орієнтація на дівчат і жінок. В деяких, насправді, таких багато країн, підлітки жінки є більше курцями, ніж хлопчики-підлітки, і це жахлива статистика, яка зараз в останній час розповсюджується. Шоста тактика, яку використовують, це вже згадана нативна, банерна, надокучлива реклама в інтернеті. І сьома тактика – це реклама в соціальних мережах, Instagram, TikTok і тому подібні. І такі тактики, вони направлені на молоде покоління, яке часто проводить свій час в цих цифрових мережах. Хочу сказати, що за різними даними, але понад 80%, а за деякими даними 90% інформації людина споживає через очі. І це основне джерело, основний канал, через який заходить інформація. І, звісно, що індустрія працює над цим каналом, аби захопити його і транслювати через нього свої наративи. І тому компанії роблять привабливими свої вироби, свої нові маркетингові штуки. І конкретно, вже згадуючи інтернет-простір, то такі можливості, як налаштування таргету, налаштування аудиторії вікової, це дозволяє тютюновим компаніям захоплювати додатково, цілеспрямовано підростаюче покоління. А це мільйони геть молодих людей і людей, які під смертельним ризиком вже зараз. Одначе, в Україні вже зараз є сильне законодавство, яке забороняє кольорову викладку пристроїв, яке забороняє зовнішню рекламу, яке забороняє рекламу в інтернеті, включаючи соціальні мережі, це закон 2899 і закон України про рекламу, але справа за контролюючими органами і справа за ними, аби вберегти очі та легені молодих українців. Дякую. Дуже дякую. Хочу подякувати учасникам і за ваші сьогоднішні виступи, а найбільше за ту роботу, яку всі ми робимо. Хочу звернути увагу, що нашою ціллю, і яку підкреслено можна використати у Всесвітній день Всесвітній день без тютюну, це те, що нашою ціллю є створення умов, за яких діти та молодь, народжені в Україні, ніколи не почнуть курити. Тому що наше суспільство несе відповідальність за те, що діти та молодь починають курити, чи коли ми десь необачно їх підштовхуємо, або також в ті моменти, коли даємо можливість тютюновій індустрії зробити з них наркотично залежних від вживання тютюну та нікотину. Разом з цим хочу вас всіх запросити до того. Ми підготували от з командою таку річ, що тютюнова індустрія не хоче, щоб діти це бачили. І я от запрошую всіх учасників, щоб ми з вами показали, що саме не хоче тютюнова індустрія, щоб бачили діти, а ми все-таки зробимо, щоб вони це бачили. Тож запрошую. Я пропоную нам спуститися вниз, ми поставимо.